Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом заготовки із перця на зиму. Це салат із перця виходить дуже смачний. Для приготування необхідні перці різного кольору. Тоді в баночці вони будуть виглядати гарно. Беру противень, на нього наливаю трішки олії та викладаю перчик. Звичайно, перчик можна обсмажити на пательні, але в духовці це набагато простіше, тому що при смаженні перця на пательні дуже багато копоті, дуже багато олії потрібно, і це дуже довгий процес, а в духовці це набагато простіше. Вправляю противень з перцем у духовку, випікаю його на температурі 200 градусів впродовж 30-40 хвилин. Періодично дістаю із духовки та перевертаю, щоб перчик був не дуже засмажений, але в результаті вийшов м'який. Коли перчик вже досить м'який, гарно спікся, викладаю його в миску та зверху накриваю харчовою плівкою. В такому вигляді залишаю перець на 20 хвилин. Така аплікація допоможе дуже швидко та легко зняти із перця шкуринку. Звичайно, хто не хоче заморочуватись, шкуринку можна не знімати, але потім в салаті вона дає трохи неприємний гіркуватий присмак, тому мені подобається знімати шкуринку зразу. Як бачите, після пропарювання дуже прекрасно знімається шкуринка із перчика. Перці залишаються цілі і без шкуринки. Ось такий лайфхак, дуже швидкий метод. Знімаю таким чином шкуринку із усього перчику та перекладаю в другу ємкість. Перець весь почищений, банки я простерилізувала, вкладаю в баночки перчик. Періодично кожен шар притрушую невеликою кількістю чеснику. Часник коригуйте по своєму смаку. Для мене достатньо на 750 грамову баночку 2 зубочки. Таким чином накладаю повну баночку, періодично приплюскую, щоб як можна більше перчику влізло до баночки. Коли всі баночки наповнені, додаю сіль та цукор. У мене 750 грамова баночка, на неї я додаю неповну ложку солі, ось так без горки. Ложка в мене чайна. Нижче під відео я залишу вам у описі розрахунок солі, оцету та цукру на півлітрову та на літрову і на 750 грамову баночку. Також до 750 грамової баночки я додаю 2,5 ложки цукру, столових ложки. Трішки ось так можна постукати, щоб приправи розподілились по банці. Додаю буквально на кінчику ложки гострого перцю. Якщо ви не любите гостре, не додавайте перець. І додаю по 1 чайній ложці своїх улюблених приправ. В мене це італійські трави, сушені овочі. Ви можете додати будь-які приправи за вашим смаком. І в кожну баночку додаю 25 грамів 9% оцету. Наповнила баночки всіма приправами і тепер заливаю дуже гарячим крутим окропом доверху.
та закручую кришками звичайним способом. Закрутила всі баночки, тепер можна трошки потрусити, розмішати маринад та в перевернутому вигляді укутую їх добре теплим пледом і в такому вигляді залишаю до повного остигання. Ось і весь рецепт. Як бачите, все дуже просто, та перчик за цим рецептом виходить дуже смачний. Спробуйте та приготуйте.